7 тижнів тому на тілі цього хлопчика місця живого не було. Численні забої, синцит та серйозна черепно-мозкова травма. На те, що Юра вийде з коми, надій було мало. Однак диво таке сталося. На даний момент стан дитини вже не критичний. От, у дитини зберігаються наслідки перенесеної черепно-мозкової травми, наслідки множинних забоїв і побиття. Дитина самостійно глотає, годується самостійно, може і рухатись, зберігається тільки паралізована та сторона, яка була найбільш ушкоджена. Травма голови все ж має невтішні наслідки. Один з них – відшарування сітківки очей. З цією проблемою будуть боротися вже столичні медики. Вирішується питання транспортувати дитину в спеціалізовану лікарню міста Києва «Охматдит». Будуть вирішувати питання, чи потрібна дитині якась спеціалізоване оперативне втручання на очах. І взагалі дитину подивляться і в плані наслідків черепно-мозкової травми, і все, можливо, якусь відновну терапію призначать. 20-річна мати хлопчика навідувала свою кровинку лише у перші 2 тижні. Відтоді у лікарні її не бачили. А от небайдужих людей, охочих бодай якось допомогти дитині, виявилося дуже багато. І не лише з області. Харчування, підгузки, медикаменти, одяг, хто що міг, та й привозив. Тоді як рідна мама – нічого. Навіть у київську лікарню з Юрком поїде не вона. Є домовленість, що супроводжувати дитину в Києві буде волонтер Олена, яка добровільно захотіла транспортувати дитину і буде знаходитись в місті Києві з дитиною, якщо стане питання про госпіталізацію дитини в київську лікарню. Проти матері малюка порушено кримінальне провадження за статтею «Злісне невиконання батьківських обов'язків». Чи перекваліфікують статтю, залежить від висновків експертизи, яка досі триває. А чи позбавлять жінку материнських прав, вирішуватиме суд уже в кінці цього тижня.